Юрій уже 4 роки є рятувальником водолазного відділення. Каже, у його справі головне не боятись самих занурень під воду. Основна складність роботи заключається в тому, що води дуже темні, взагалі нічого не видно під водою. Складності є дуже сильні. Так як у нас річки йдуть гірські, вони самі по собі, в них дуже висока течія. Попри це, зізнається водолаз, психологічно працювати тут все ж навіть складніше. І пригадує історію, яка його вразила найбільше. Ми з моїм співробітником поїхали в Рожнятівський район. В місцевому ставку двоє приятелів ніби рибалили і щось там не поділилися, і пішли купатись. Ну і в тому один чоловік утонув. І були родичі, то ми потопельника ніби дістали, то дуже тяжко, іменно коли є родичі, бо вони починають сильно панікувати. І жінка, що людина вже пробула під водою 2 години, каже, чого ви нічого не робите, допомагайте йому, мій чоловік ще живий, він не міг ще померти. А от гірський рятувальник Роман запевняє, у його роботі майже немає складностей. Проте операцій по рятунку людей у горах багато. В один день, констатує чоловік, може траплятися по 8 таких ситуацій. Практично кожна ситуація, вона закінчується щасливо для потерпілого, кожна, точніше, і виділити будь-яку з них, найкраща подяка – це потім подяка самих потерпілих, ну так, як люди деколи і нехтують навіть самим просто сказати дякую. Прикарпатські рятувальники усіх підрозділів несуть службу 24/7, констатує начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький. Та запевняє, вони завжди готові прийти на допомогу мешканцям краю. 1800 особового складу, підрозділи в кожному місці також є. Окремі пости також нам допомагають підрозділи місцевої пожежної охорони, які є в системі нашого реагування. Також на території області є 35 таких підрозділів. Тож ми працюємо над створенням добровільних пожежних дружин. Ми постійно отримуємо нову техніку, нове спорядження, нове захисне спорядження для наших рятувальників. Постійно удосконалюємося. Своє професійне свято прикарпатські рятувальники відзначили уже традиційним та гучним парадом. На ньому за участю особового складу провели показ наявної техніки. Автоцистерна, автодрабина, всюди болотохід «Богун» та інші. Чимало уваги до себе привертає кіннобочковий хід для гасіння пожежі. Йому наразі понад 100 років. Та як бочка тут малолітражка, то свого часу була ще техніка, яка просто тягала більші бочки і вже підтягувала вже на більш потужні пожежі. А це, я так думаю, це мобільна група, яка перша виїжджала. А для юних прикарпатців рятувальники підготували невеличку смугу перешкод. Пройти її міг кожен охочий. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія